А Трошенків меч завис над головами заступників. Тепер вони змушені довести свою профпридатність. Адже своєму вже звільненому колезі Валерію Бондарчуку вони співчувають. Я Валерію написав смс, що це політика, на жаль, таке рішення, дуже прикро, але, звичайно, воно було прийнято і має право на життя. Так само по-філософськи Олександр Ломако ставиться й до власного звіту, адже все одно вони готують папери для рапорту міського голови. Чого б і не прозвітувати, переконує Олександр Ломако. Ми зараз готуємо звіт міського голови, і він включає в себе звіт про кожний заступник ОКА і про кожне профільне структурне управління. Ми на минулому тижні, два тижні тому, я особисто розіслав всім підлеглим керівникам лист, щоб вони підготували звіт про свою роботу. Вони вже відповіли, я зараз цю інформацію зводжу для звіту міського голови. Відповідно, кожен заступник може потім звідти виокремити свою інформацію і показати. Щось своє в загальному звіті знайде і ще один заступник. Сергій Фесенко не боїться звітувати перед депутатами. Каже, своїх повноважень не перевищує. Працює за посадовою інструкцією. Готовий відповідати за свою проведену роботу, готовий звітуватися перед громадою, перед депутатським корпусом, відповідно до тих посадових інструкцій, які в мене є. Чи перевищує посадову інструкцію заступник Кириченко, в грудні прозвітує спеціальна депутатська комісія та прокуратура. Депутати дали йому випробувальний термін. Нагадаю, що перед Новим роком депутати знову порушуватимуть питання відповідності займаній посаді Олександра Кириченка. Хоч обранці не в захваті від роботи всіх заступників. Образування страждає, ЖКХ. Наприклад, заступника Хоніч я не бачу ні на одній комісії, рідко. По образованию, по медицине. Давайте тогда уже список составим всех и оптом там сразу под Новый год. Та Ольга Хоніч навіть не второпає, про що це бютівка Любухіна заявляє. Зізнається, її робота найпомітніша. Я не зрозуміла, про що йшла мова. Я ходжу на всі комісії, де я є головою або членом цієї комісії. Також я відвідую профільну комісію з питання гуманітарних депутатську. Завжди на ній присутня, може не повний день, так як у мене є інші робочі питання. А з приводу звіту, я думаю, ми побачимо всі звіти заступника вже в грудні місяці. І я вважаю, що моя робота, вона помітна в місті, адже проведення усіляких свят, масових заходів – це те, що може оцінити кожен житель нашого міста. І також, якщо побачити можна, що і в школах щось робиться постійно. Чи так само красномовно чиновники вихвалятимуться й перед депутатами та громадськістю, покаже наступна сесія міської ради.